Історія про те, коли сусід не нападає зі зброєю, а намагається допомогти. У закарпатському місті Береговому працює соціальна кухня для нужденних. Майже 300 городян щодня приходять сюди на безкоштовний обід. Серед них – багатодітні родини, пенсіонери та самотні старенькі. Годувати малозабезпечених Береговому допомагають 8 угорських міст-побратимів. Вони виділили зі своїх бюджетів гроші на харчування нужденних закарпатців. Соціальна кухня для малозабезпечених працює у закарпатському місті Береговому. Щотижня з понеділка по п'ятницю тут за спеціальними талонами роздають безкоштовні гарячі обіди майже 300 нужденних. Серед них – багатодітні родини, самотні старенькі та пенсіонери. 58-річний Габор Нагнут 2 роки тому поховав дружину. Чоловік підпрацьовує електриком. Платять кілька сотень гривень на місяць. Безкоштовні гарячі обіди – порятунок для нього. Я живу один, ніяк не можу звикнути до самотності. Досі перебивався сухим хлібом із чаєм. Часом їжу мені давали сусіди. Я їм допомагав по господарству. Тепер їм як у ресторані. Щодня тут нові страви. Меню різноманітне і збалансоване. У кухаря пані Ганни 2 помічниці. Нині звична пшенична каша приправлена угорським чірко-паприкашем. Це курятина у смачному пікантному соусі. На порцію йдуть 2 кусочки хліба. І ставлю сир в порцію. Один кусочок. У нас масло. Масло даємо їм порціями. Так, масло і сир у нас. На один обід витрачають 17 гривень. Для багатьох тутешніх відвідувачів гарячий обід чи не єдина їжа за цілий день. 77-річна Марія Маршалик харчі з соціальної кухні забирає з собою. Вдома порцію ділить, щоб вистачало ще й на вечерю. Бабуся бідкається, все життя працювала швачкою. 1250 гривень пенсії вистачає лише на комунальні послуги та ліки. Коли людина піде в магазин, подивиться на ціни, вже сита цінами, вже їсти не треба. Бувало так, що 4 дні і хліба не було в хаті. Бувало і таке. Мені сильно сказати, я зробила 46 років. Створити соціальну кухню у місті змусив рівень життя людей, каже адміністратор. З переліку малозабезпечених вибрали тих, кому допомога потрібна найбільше. Нині тут шукають волонтерів, котрі розносили б гарячу їжу по домівках людей, які не можуть самі прийти до їдальні. Це є облік у міській раді цих людей, плюс історичні церкви міста нашого. Подали теж список із числа своїх прихожан, які потребують додаткового чи догляду, чи малозабезпечення. Міська влада надала приміщення для соціальної кухні, профінансувала зарплату працівникам. Харчі купують за закордонні гроші. Їх подарували закарпатцям 8 угорських міст-побратимів Берегового. На безкоштовні обіди їх вистачить ще до Нового року. Взимку соціально незахищені люди гарячого харчування потребують найбільше. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.